Вітаю глядачів Суспільного, якими новинами розпочалася середа. Далі у випуску. На Сумщині затримали двох чоловіків, які обікрали приватні господарства Лебединського, Охтирського та Руменського районів. Затримані вкрали три машини середньої вантажопідйомності, одну бортову мінівантажівку, мопед, пальне та інше приладдя. Я оттуда виніс. Він же так походив і десь вийшов. Я оттуда виніс електропилку, щіль і сварку. Біля машини, біля газону лежали там переноски, чи дві, чи три, я не пам'ятаю, в кучі так були. Я той закинув, він десь головку ще приніс із мотора газоночку, поламану, розібрав, скинув мотор. Тоді він переїхав до других дверей. Вони там відкриті були. Він казав, каже, вони відкриті, не замкнуті. Там мішки з палетами лежали. Ну, він сказав, каже, загружає палети. Ну, прийшли на 70 часов на роботу, кажу, то приходимо. І побачили, що немає на УАЗах. Два УАЗа ті стояли, вони без задніх колес, і не було двох автомобілів. Один тут стояв газон, один тут по центру стояв. Пилку крали, сварку, кабеля, балони пусті, колеса познімали з двох УАЗів, палету покрали. Під час проведення комплексу оперативно-розшукових заходів вдалося встановити групу осіб, яка безпосередньо займається скоєнням зазначених злочинів, та при проведенні оперативно-слідчих дій затримати їх, а незаконно привласнене майно вилучене. На даний час підозрюваним обрано запобіжний заход у вигляді тримання під вартою. Якщо провину затримання доведуть, їм загрожує позбавлення волі строком від 3 до 6 років. Сьогодні в Зрічному районному суді мають слухати справу про вибух у нічному клубі «Луна» 10 червня минулого року близько 6 ранку. За версією слідства, того дня чоловік у балаклаві увійшов у хол клубу, зірвав чеку та кинув у людей гранату. Після цього він намагався втекти, однак був затриманий працівниками поліції. Нагадаю, під час вибуху в нічному клубі травмувались 8 людей, 7 з них госпіталізували. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Захист конкурсних пропозицій обласного конкурсу проєктів та конкурсу проєктів у напрямку національно-патріотичного виховання відбудеться сьогодні у Конгрес-центрі СОМДУ. Проекти розроблені інститутами громадянського суспільства, для реалізації яких надається підтримка на 2020 рік. Загальна очікувана сума фінансування проєктів – 1 мільйон 700 тисяч гривень. Загалом для участі у конкурсах було подано 51 конкурсну пропозицію. З 1 січня наступного року закриють управління статистики на Сумщині. Це управління у Глухівському, Шосткинському, Конотопському, Охтирському, Руменському районах і відділ статистики в Лебединському районі. Так реалізуються заходи Держстату щодо оптимізації структури територіальних органів державної статистики. З 1 грудня всю статистичну звітність підприємства мають подавати до Головного управління статистики у Сумській області. Сьогодні у Сумах завершиться турнір з настільного тенісу у рамках спартакіади серед закладів вищої освіти 1-2 рівнів акредитації. Турнір стартував учора в спортивному залі машинобудівного коледжу Сумського державного університету. За медалі ведуть боротьбу 11 коледжів Сум, Конотопа, Шостки та Лебедина. Після першого ігрового дня на першому місці йде команда Сумського будівельного коледжу, в активі якої 12 очок. На одне менше у команди Конотопського медичного коледжу. По 10 балів набрали тенісисти політехнічного технікуму Конотопського інституту СУМДУ та Сумського коледжу СНАУ. Сьогодні змагання стартують о 10-й годині. На полях футбольного центру «Барса» зіграють матчі другого фінального дня турніру «Золота осінь-2019».
Турнір серед юнаків 2009-2010 років народження «Золота осінь» стартував у Сумах учора. У змаганнях беруть участь 6 команд – «Барса-1», «Барса-2», «Барса-2010», «Степанівська ЗОЖ», збірна команда Сумського району та КДЮ США міста Суми. Після першого ігрового дня лідирують перша та друга команди футбольного центру «Барса» 2009 року народження. Матчі сьогодні розпочнуться о 12-й годині. Далі продовжуйте свій ранок з моїми колегами з ранкової програми. Позитивного вам настрою і добрих новин!